Вітаю! Сьогоднішній огляд надзвичайних подій розпочну з Рівного. Розпочалося все з того, що до поліції зателефонувала власниця квартири. Жінка здавала свою оселю в оренду дівчині. Коли винаймачка перестала відповідати на дзвінки, рівнянка навідалася в квартиру і була в шоці. Так, на кухні знайшли окривавлене тіло жінки. Власниця квартири опанувала паніку і зателефонувала до поліції. А потім ще пригадала, що жінка знімала квартиру не для себе, а для свого знайомого іноземця. Сама лише приходила і допомагала по господарству. Наразі працівники карного розшуку обласного управління поліції та Рівненського районного управління поліції проводять розшукові заходи щодо встановлення місця перебування 48-річного громадянина Турецької республіки Каратаса Екрема. Що там сталося між жінкою і чоловіком, не зрозуміло, адже іноземець одразу зник. Тому головна підозра впала на нього. Сподіваюся, що найближчим часом його знайдуть і деталі будуть встановлені. Якщо ця історія загадкова і незрозуміла, то в наступні події з Одеси все прозоро, хоч і не досить тверезо. Почалося все з того, що таксист приїхав на замовлення. Замовницею була дівчина, їхала в компанії друзів. Та, схоже, друзі щось відмічали, тому були на підпитку. І замовниця почала поводити себе надто зухвало. Вона кричала на водія, лаяла його. Коли, зрештою, водій відмовився їх вести, почала псувати авто ключами. В принципі, на відео чітко видно, в якому стані жінка. Так само вона поводила себе і в таксі. За словами водія, її друзі так і сиділи спокійно у авто та не намагалися вгамувати подругу. Вони казали водію, аби той не хвилювався. Ще хвилина, і вона заспокоїться. Але таксист вирішив не чекати, тож викликав поліцію. Цей чоловік, який намагається заспокоїти жінку, схоже, її хлопець. Але вгамувати кохану йому теж не вдалося. Їй запропонували мирну розв'язку – вибачитися перед таксистом та відшкодувати всі подряпини на авто. Але вона відмовилася. Ти страшний, а ти? Пошло! Ти хто? Давай, ти. Але зрештою за зовнішній вигляд дівчина переймалася все одно, бо схоже нерозправлена кофта її турбувала значно більше, ніж вся ситуація. Тепер на черзі історія з Дніпра. Зранку у мережу потрапило відео, де маршрутку заносить на дорозі. Блядь, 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 смотри. Пиздец. Як з'ясувалося, водій не впорався з керуванням на мокрій дорозі та влетів у відбійник. За попередню інформацію, постраждав один пасажир та, власне, водій. Їх госпіталізували. Не можу не сказати про очевидців, які одразу зупинили власні машини та вибігли на допомогу. Але затору було не запобігти. Через аварію рух на мосту буквально став. Очевидці, пасажири транспорту кажуть, що довелося переходити міст пішки. І наостанок розкажу про псевдомінера з Херсонської області. Чоловік зателефонував до поліції і сказав, що замінував приватний будинок місцевої мешканки. Поліцейським довелося негайно виїжджати на виклик. Поліцейські евакували мешканців будинку, оглянули будинок. Ніяких вибухонебезпечних предметів виявлено не було. Тобто повідомлення виявилося неправдивим. Почали ж з'ясовувати, хто зателефонував та повідомив неправду. Місцева жінка згадала, що днями у неї був конфлікт з одним чоловіком та дала його номер. І теорія підтвердилася. Будь ласка. Я удостовірюся. Який, блін, от, чому? Був в стані алкогольного оп'яніння, позвонив на 102. Сказав, що десь замінірований дом, але я цього не помню.
Чоловік напередодні посварився з цією жінкою і таким чином вирішив помститися. І як з'ясувалося, досвід у нього в цьому великий. Він вже повідомляв про псевдомінування державної установи та до того ж провів 13 років за ґратами за умисне вбивство. Як бачите, в житті буває різне. Та я вірю, що невдовзі усі антигерої моїх історій отримують справедливе покарання. І, звісно, дуже б хотілося, щоб раптом не покарали ні в чому невинних людей.